понеділок розпочався із ракетного обстрілу у Львові. Внаслідок авіаударів 7 загиблих, 11 травмованих, спалені та пошкоджені десятки машин, вибиті вікна. За словами голови військово-цивільної адміністрації, удар нанесли крилатими ракетами повітряного базування. За попередньою інформацією, їх випустили із Каспійського регіону. Ракети влучили у станцію технічного обслуговування та склади, які не використовувалися. Там спалахнули пожежі, їх уже загасили. Крім того, декілька ракет приземлилися поряд із залізничними об'єктами. У прес-службі «Укрзалізниці» повідомили, що ситуація на Львівському залізничному вокзалі контрольована. Пасажири були розміщені в безпечних укриттях. Висадку та посадку на поїзди було відновлено після закінчення сигналу тривоги. Чиновники припускають, що ціль ворога – призупинити поставки зброї із Європи. Також після обстрілів мер міста Андрій Садовий вкотре попросив усіх мешканців йти в укриття, як тільки у місті починає лунати сирена. Адже ворог звіріє та буде завдавати ударів по цивільних об'єктах в більшій кількості.